Пан Олег Кінель, він не просто художник, він є великий поціновувач Соломії Крушельницької. Скільки часу працювали на цьому? У нас, коли ми працювали з Володимиром Карагодіним, він написав дуже чудовий вірш про Соломію Крушельницьку. На ці слова була зроблена музика і виникла чудова пісня. І при зустрічі ми вирішили, каже, слухай, найбільше картину до цього кліпу, і ми його подаруємо в музей. Це буде якраз доповнення, і якраз ми ще з пані Ганією переписували, вона каже, було б добре, якби це було на день народження Соломії Крушельницької. Отак і виникла ця ідея. Я ж дуже ревниво відношуся до Соломії Крушельницької, знаючи, що вона шикарна жінка, жінка, яка вміла водити, перша з України, яка вміла водити авто, за якою приїжджав корабель з Аргентини тільки для того, щоб один раз заспівати пісню «Буенос Айрес» і гімн. Це та жінка, якій Шаляпін пропонував руку, вона казала, що я буду якоюсь Шаляпіною. Це та жінка, перед якою Варшава стояла на колінах, казала, прошу пані не їхати з Варшави, і вона все-таки поїхала. Це та жінка, яку запитав Микола ІІ, цар московський, якою вона мовою пайот, сказала, співає мовою свого народу. Це та жінка, яка стала справжньою примадонною, яку знає весь світ, яка вважається найчарівнішим голосом оперної сцени. Так що шануємо цю жінку. Це Україна.